Друге судове засідання щодо позову Віктора Писанка про визнання протиправним звільнення його з посади командира військового госпіталю відбулося у Запорізькому адміністративному суді. Розглядається справа за позовом Писанка Віктора Вікторовича до командування медичних сил збройних сил України військова частина А0928 та до 450 військових госпіталь військово-медичного клінічного центру Східного регіону на 400 ліжок медичних сил Збройних сил України, військова частина А3309. За участю третьої особи військово-медичний клінічний центр Східного регіону на 400 ліжок медичних сил Збройних сил України, військова частина А4615. Адвокат Ігор Грибнєв вважає, що Віктор Писанко був звільнений безпідставно. Щодо самого звільнення, ми його очевидно вважаємо незаконним, там не було взагалі жодних підстав. Ми з досліджених доказів з вами бачимо про те, що фактично вони спочатку звільнили, а потім вже починають там докладати документи, що там було якесь службове розслідування, хтось там кудись когось водив і таке інше. Тобто службове розслідування, висновок його через місяць майже після того, як його увільнили з посади, про яку правомірність ми взагалі кажемо. Якщо навіть в самому наказі про увільнення немає конкретної підстави. Просто фактично зазначено посилання на положення про проходження військової служби 116, а там 20 пунктів, який саме, як нам захищатися, як нам в даному випадку будувати свою концепцію захисту. Тому я ж від представника відповідача також і просив, надайте чітку відповідь, з приводу чого ви нас взагалі увільнили. Вони там посилаються щось там, десь якісь репортери і таке інше. Це питання щодо дисциплінарного провадження. Воно оскаржується, воно взагалі було після увільнення. Тобто це не пов'язані речі. Представник відповідача в суді від командування медичних сил Збройних сил України від коментарів журналістам Суспільного відмовився. Другий представник від 450-го військового госпіталю військово-медичного клінічного центру Східного регіону Світлана Чурило зазначила, що на її думку причин для звільнення не було. Як начальник госпіталю, командир частини, дуже поважна людина, навіть слів нема. Поважна людина, на яку треба дивитися і ставити всім до приміру. Підстави, мабуть, нема, мабуть, і не було. Якісь лічні, мабуть, амбіції керівних посад. На судовому засіданні були присутні представники громадських організацій, військові і волонтери, які прийшли підтримати Віктора Писанка. Я тут, тому що хочеться, щоб справедливість повернулася, і коли отак знімають, коли просто крила, реально крила повідривали у багатьох там людей, які працювали. У судовому засіданні оголошено перерву. Наступне відбудеться 2 серпня.